Моє щирі вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Четвер, 10 листопада, пленарне засідання Київської міської ради сьогодні триває впродовж дня. Однак, поки депутати пішли на перерву, ми раді вітати вас у прямому ефірі програми «Громадська приймальня». Дійсно, будемо спілкуватися з вами у прямому ефірі до тієї миті, поки депутати не повернуться до зали засідання. А наразі ж озвучую, про що будемо вести мову. У частині «Корисні поради» сьогодні будемо відзначати Всесвітній день якості. Говорити будемо про якість бутильованої води. А прямо зараз незмінно юридична консультація, де сьогодні будемо говорити про молодіжне житлове кредитування. Вже за мить. Придбання власного житла для багатьох українців – це мрія, яку, здається, практично неможливо досягнути. Кредити, що пропонують банки, громадяни бояться брати через нестабільну роботу або низьку заробітну платню. На питання, як українцю отримати власний дах над головою, відповідає держава за допомогою державних житлових програм. Які програми пільгового кредитування наразі реально діють в Україні і які конкретні кроки слід зробити для їх отримання? На це питання нам сьогодні дасть відповідь виконуючий обов'язки голови правління Державного фонду молодіжного житлового будівництва пан Сергій Комнатний. Пане Сергію, дуже рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, я одразу наголошую на тому, що це саме прямий ефір. 223-0881 – це незмінний номер телефону нашого прямого ефіру. Будемо сьогодні дійсно говорити про молодіжне житлове кредитування. Чому саме сьогодні вирішили обрати цю тему для юридичної консультації? 10 листопада у всьому світі відзначають як Всесвітній день молоді. Ну і звичайно, ми розуміємо, що наразі у молоді найбільше постає проблема, де ж дійсно взяти кошти на житло. Тому сьогодні будемо про це говорити. Будемо говорити сьогодні про державні житлові програми і вас активно запрошуємо долучатися до нашої розмови. 223-0881, будь ласка, вже телефонуйте, вже ставте ваші запитання з цієї теми. Отже, пане Сергію, дійсно так склалося, що зовсім нещодавно були виділені кошти саме для Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, невеличка частина коштів, однак, на що вони були спрямовані і яка основна мета наразі буде розподілення цих коштів? Прошу. Ну, перш за все, користуючись нагодою, я хотів би привітати всю молодь з Днем молоді. Побажати, щоб молодь мала впевненість у завтрашньому дні і держава в майбутньому, тому що від сьогоднішньої молоді залежить наше з вами майбутнє завтра. Угу. Дійсно, в жовтні місяці прийнято рішення уряду щодо збільшення статутного капіталу Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву на 24 мільйони гривень. Відповідно до рішення уряду, дані кошти будуть спрямовані для надання пільгових кредитів для будівництва або придбання житла молодим сім'ям. Але є ще один нюанс. 21 жовтня з спостережною радою Державного фонду прийнято рішення щодо внесення змін до порядку визначення черговості надання таких кредитів. І цим рішенням надали першочергове право для отримання такого пільгового кредиту молодим учасникам АТО. Це можуть бути як безпосередні учасники АТО, так і сім'ї, у яких є учасники АТО. Тому на сьогоднішній день де-факто рішення є, кошти ми ще не отримали, але іде бюрократична процедура. Ми сподіваємося, що до кінця місяця вони вже будуть в фонді. Але ми вже на сьогоднішній день почали прийом заявок від громадян, безпосередньо від учасників АТО. І сподіваємося, що до кінця місяця ми видамо перші такі кредити. Так, дякую дуже. Але знову ж таки, от я дійсно вже на цьому наголосила. Ця частина грошей, вона не настільки дійсно велика, щоб могла покрити всі потреби всіх учасників антитерористичної операції і дійсно тих сімей. На яку кількість кредитів ви приблизно розраховуєте? Це дійсно так, це дуже невелика сума. 24 мільйони дасть можливість надати 40, там, можливо, 45 кредитів по всій Україні. Угу. Але це кошти державного бюджету, до них мультиплікативно ще приєднуються кошти місцевих бюджетів. На поточний рік ми маємо більше 100 мільйонів прогнозних коштів місцевих бюджетів. Ми бачимо результати фінансової децентралізації. Якщо говорити 3 роки назад, то коштів місцевих бюджетів було разів в 3 менше. Угу. На сьогоднішній день на протязі року двічі збільшувалися асигнування з місцевих бюджетів. Спочатку було там 66 мільйонів, потім 90. На сьогоднішній день більше 100 мільйонів ми очікуємо від місцевих бюджетів. І фактично виконання фінансування місцевими бюджетами на жовтень цього року склало вже понад 80%. Угу. Тому ми можемо говорити, що 24 мільйони з державного бюджету – і більше 100 мільйонів, там десь 104 мільйони, в середньому це кошти місцевих бюджетів. Оце цей ресурс, який в поточному році буде використаний державним фондом для забезпечення житлом молодих громадян.
Тобто, правильно розумію, що вже до кінця навіть цього року вже почнуть дійсно діяти ці програми? І вже ні, вони вже діють. Вони не маю на увазі, що вже ось ці кошти будуть реалізовані. Так, якщо ми говоримо про місцеві бюджети, то вже реалізовано більше 80% річних призначень. До кінця року там залишились невеликі кошти. А державний бюджет, на жаль, ми починаємо освоювати лише в цьому місяці. Були відповідні затримки, в тому числі і в числі із пов'язані з бюрократичною ситуацією по зміні складу уряду. Я правильно розумію, що це буде така процедура співфінансування, частково кошти з державного бюджету, які виділені наразі для державного фонду, і частково в місцеві. У відсотковому співвідношенні скільки буде коштів залучено з державного бюджету, а скільки з місцевого, от в подальшому? Як показує практика сьогодення, то 20% з державного і 80% з місцевого бюджету. Раніше це було точно так, навпаки. Відсотків 20-25 було місцевих коштів, все остальне було державний бюджет. Але все одно, навіть якщо ми говоримо там про 120-130 мільйонів за рахунок різних джерел, за рахунок різних бюджетів, це надзвичайно мало на сьогоднішній день. Це дасть можливість забезпечити житлом там 2,5 сотні сімей. А у нас лише на обліку в державному фонді перебуває більш ніж 11 тисяч молодих сімей, які потребують покращення житлових умов і мають право і бажання взяти цей пільговий молодіжний кредит. Так. Також у нас є всього в Україні 220 тисяч учасників АТО. Відповідно до проведеного аналізу громадськими організаціями, які опікуються питаннями учасників АТО, десь 40%, верніше 10% з них стоять на квартирному обліку. Вони потребують, тобто ми бачимо, що ще 20-25 тисяч сімей потребують покращення житлових умов, це сім'ї учасників АТО. Також у нас є така категорія, як внутрішньо переміщені особи. Так. Всього їх зареєстровано на сьогоднішній день більш ніж 1 700 000 громадян. Також, за даними громадських організацій, які опікуються цією частиною питання, 40% з них потребують допомоги держави, забезпечені постійним житлом. Тобто ми можемо говорити, що близько 600 тисяч на сьогоднішній день вимушено переселених осіб, а з них половина – це молодь, вони потребують допомоги держави. На жаль, немає у нас на сьогоднішній день комплексної державної програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. І це є проблемою. Як ви будете визначати пріоритети? От ви вже зазначили, що там приблизно цієї суми там вистачить на 40-45 кредитів. Ну, якщо долучаємо також місцеві бюджети, можливо, там сума, кількість збільшиться. Але все одно пріоритети потрібно буде визначати. Звичайно. Ну, перш за все, що стосується звичайних пільгових кредитів, там чітко працює комп'ютерна система. Є інструкція, в яку вносяться всі дані кандидата в позичальники, вік, кількість років перебування на квартирному обліку, кількість дітей, чи є там нагороди, вчені звання, і комп'ютерна система відповідно до кількості балів в рейтингу піднімає чи опускає відповідну людину. Як я вже сказав на початку, відповідно до цих коштів, які виділені урядом, пріоритетне позачергове право надається сім'ям учасників АТО. Так. Тобто вони підуть поза чергою. Але їх також дуже багато, і серед них також треба буде виділяти основні критерії. Якщо вже говорити про черговість між учасниками АТО, то тут, звичайно, буде у відповідності до часу реєстрації. От хто перший прийде, то і зареєструється. Тому ми на сьогоднішній день проводимо роз'яснювальну роботу по всій Україні. Ми розмістили оголошення і в центральних засобах масової інформації, і в регіональних. Ведеться робота з громадськими організаціями, які опікуються питаннями учасників АТО, щодо інформування їх про таку можливість. Так, дякую дуже. Ну, от якраз ми сьогодні також вирішили якраз для цього підняти цю тему, щоб було розуміння, що дійсно кошти виділені, і хто, ну, грубо кажучи, хто перший встигне, той і зможе отримати цей кредит. Правильно? Але, дивіться, в будь-якому випадку, ті, хто не встигнуть до кінця року, програма не закінчується, в наступному році знову ж таки буде відбуватись фінансування. І в залежності від того, скільки ми наберемо заявок до кінця року, від того буде і залежати, скільки ми коштів будемо просити на наступний рік. Звичайно, наше бажання забезпечити всю молодь житлом трошки обрізає Мінфін, тому що глобально ми в поточному році в бюджетних запитах просили 1 мільярд
мільярд гривень на програму пільгового молодіжного кредитування. Ну, це так більш-менш реалістично. Да. На жаль, ми не бачимо поки що підтримки і в проєкті закону про державний бюджет, який пройшов перше читання, не було цих коштів. Ми проводимо роботу з комітетами Верховної Ради і бачимо підтримку комітету з питань будівництва житлово-комунального господарства. Саме важливо, що ми бачимо повну підтримку з комітету з питань молодіжної політики, але, на жаль, слабовата підтримка в бюджетному комітеті. У них, як завжди, як і в Мінфіну, грошей не вистачає. Тобто вже... Але хотілося б особливо в цей день звернути увагу до всіх і народних депутатів, і представників влади щодо необхідності привернення уваги до такого значущого питання для молоді, як питання забезпечення житлом. Так. Тому що соціологічні дослідження кажуть нам, що більш ніж 60% молоді бажають виїхати за кордон. Це велика проблема. Однією з причин, чому вони приймають таке рішення, хочуть виїхати, є питання забезпечення житлом. Верніше, немає, вони не бачать перспективи, що в найближчому майбутньому вони зможуть придбати або будувати житло самостійно. Без допомоги держави мало в яких країнах молодь може зробити це самостійно. Угу. В багатьох розвинених країнах питання молодіжного будівництва, взагалі соціального будівництва, воно постає на достатньо високому рівні. Так, дякую. Дуже. Я ще раз хочу запросити наших глядачів до розмови. Прошу, 223-0981. Ми говоримо сьогодні про молодіжне житлове кредитування, про сучасні реалії та перспективи взагалі цього процесу. Долучайтеся активно, переконана, що є запитання. Ми також будемо сьогодні говорити про черговість, про черги на квартири, так звані, як ми звикли їх називати. Прошу, долучайтеся з вашими запитаннями, з вашими історіями, з вашими проблемами. Ми вже раді почути вас на цю тему. 223-0981, незмінний номер телефону прямого ефіру. Отже, пане Сергію, а можемо статистично сказати, скільки от за цей рік було видано подібних кредитів саме для забезпечення молоді житлом? В поточному році вже у нас видано близько 200 таких кредитів по всій Україні за різними бюджетами. Угу. До кінця року ми ще очікуємо там 50-60 кредитів таких видати. Це надзвичайно мало. Якщо порівняти там діяльність фонду п'ятирічної давності, то ми в рік видавали не менш ніж 3-3,5 тисячі таких пільгових молодіжних кредитів. Надзвичайно мало, здається, в знаки економічна криза, соціальна криза. Там, так, і інші коштів фактори. Бюджету, в бюджеті не вистачає. Да, збільшуються видатки там, на утримання Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони. Звичайно, це дуже важливо. Але все ж таки не менш важливо допомагати молоді, яка і сьогодні, і завтра буде боронити наш суверенітет, нашу державу. І від того, що сьогоднішній політикум вкладе в молодь, які виховує в молоді соціальні орієнтири, таке ж саме отримаємо і завтра. Якщо не підтримати молодь сьогодні, то соціологічні дослідження показують, що через 10 років у нас молоді зменшиться на 2,8 мільйони. Питання, що через 30-40 років не буде фактично кому наповнювати пенсійний фонд. Угу. Тому що сьогоднішня молодь – це завтрашні робочі місця і податки. Так, абсолютно. А я правильно розумію, що, в принципі, ось ці навіть невеличка кількість кредитів, вони в більшості були видані дійсно через місцеві бюджети? Так, звичайно. А які є якісь такі лідируючі області чи лідируючі звичайно. Регіони? Я хотів би відзначити декілька областей, які в цьому напрямку відзначаються. Це, перш за все, Харківська область, лідер з фінансування державних житлових програм, а фактично вони фінансуються з місцевого бюджету та являються місцевими житловими програмами. Це 30 мільйонів. Миколаївська область – це 28 мільйонів. Дуже непогано працює Івано-Франківська, Львівська область – там по 6-8 мільйонів відповідно. Угу. На жаль, є області, які слабувато працюють. До прикладу, Київська область – всього 3 мільйони гривень. Для Київської області це взагалі що нічого. Не можу не відзначити, що місто Київ взагалі не виділяє фінансування на реалізацію даної програми. В Києва завжди була своя окрема програма, яка реалізовувалась через комунальне підприємство «Банк Хрещатик». На сьогоднішній день ми знаємо ситуацію з «Банком Хрещатик», тому ми сподіваємось і звертаємось до влади Києва і офіційно, і з усіх можливих джерел. Давайте спільно розробимо, у нас є розроблена, приймемо програму забезпечення молоді міста Києва житлом, тому що не може такого бути, що молодь Києва позбавлена свого законного права, відповідно до статті 10 закону України про сприяння соціальному становленню і розвитку молоді. Молодь має право для отримання пільгового кредиту для будівництва житла. Угу. Так.
Так, дуже дякую вам, дякую за такий коментар. Прошу, ще раз хочу наголосити, 2230081. Ми піднімаємо сьогодні тему молодіжного житлового кредитування, тому, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Слухаємо вас, добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Наприклад, відомо, що є забудовники, от я приклад приводжу, там Крушинський є сад, в Вишневому, які будують котечні містечка. Я перейду на русский язык. Так, в Киеве есть семьи, которые не имеют, которые, допустим, имеют мини-жилье, гостиночку маленькую, но у них двое детей. Вот. И возможно ли заинтересовать этого забудовника на то, и есть такие у них программы в этих забудовниках, что они предлагают обменять жилье в Киеве на коттеджный будиночек. И было бы этой молодой семье лучше бы жить в этом коттеджном будиночку, который в 2-3 раза больше по площади, это позволит двум моим деткам нормально жить, на их маленькую гостинку. И возможно такое вот сприяние этому частному забудовнику в решении всяких чиновничьих вопросов. Спасибо. Так, я вам дуже дякую за те, що ви зателефонували. Я ще раз нагадаю, будь ласка, ми говоримо сьогодні про житлове кредитування, 2230081. Долучайтеся далі, будь ласка, активно до нашої розмови. Прошу, пане Сергію. Ну, перш за все, що стосується ідеї там обміну квартирами, то це питання будь-який громадянин може вирішити виключно з тим забудовником, з яким хоче обмінюватись. Якщо для цього немає необхідності долучати кредитні ресурси, то, в принципі, і участь фонду тут не потрібна. Так. Якщо потрібно залучити, не вистачає коштів, а кредитні ресурси фонду, то, звичайно, ми можемо говорити з тим забудовником, який продає той чи інший котедж для багатодітної сім'ї. У нас є випадки, коли багатодітні сім'ї купували або будували приватний будинок, тому що все ж таки, якщо троє-четверо дітей і ведуть сільське господарство, то це краще будинок мати. Угу. То це все, звичайно, можливо. І вирішується це безпосередньо з тим власником майна, в якого буде купуватись об'єкт нерухомості. Для цього необхідно кандидату звертатись до іпотечного центру або до регіонального управління фонду, якщо це в інших регіонах, не в Києві, і там уже в робочому порядку ці питання вирішувати. Що стосується взагалі об'єктів, на які можна спрямувати кредитні ресурси, то це можуть, як я вже казав, бути і будинки приватні, але при умові, що і земля в тому числі купується, але на землю є проблема, що не розповсюджується надання кредиту, тобто землю купує громадянин за свої кошти, а на будинок ми можемо надати кредит. Якщо це, звичайно, квартира, це може бути квартира і на вторинному ринку, але щоб будинок був не старше, ніж 15 років, як побудований. І також це можуть бути об'єкти будівництва, які громадянин вибере. Угу. Що стосується об'єктів будівництва, то ми надаємо, скажімо так, пріоритет або перевагу об'єктам з високою ступенню будівельної готовності. Щоб, по-перше, не ризикував громадянин і не ризикував фонд, тому що все ж таки фонд – це фінансова установа. Кредити, які ми видаємо, вони мають бути забезпечені обов'язково іпотекою, тому ми достатньо ретельно до цього зараз приділяємо увагу. Раніше були випадки, коли фонд приймав до участі в програмі об'єкти з достатньо низькою ступенню готовності. Прийшла одна економічна криза, а вона в першу чергу по будівництву йде інша. Затягуються терміни введення об'єкта в будівництво, зростає соціальна напруга серед позичальників. Ми несемо економічні ризики, тому, ще раз повторюсь, пріоритетно ми розглядаємо ті об'єкти, які мають високий ступінь готовності або ж введені в експлуатацію. А ви самостійно перевіряєте репутацію забудовників? Звичайно. Ми проводимо ідентифікацію, верифікацію забудовника відповідно до законодавства. Він проходить, і якщо це програма доступна житла, то міжвідомчу комісію Мінрегіону. Угу. Якщо це просто програма пільгового кредитування, то забудовник подає весь перелік документів відповідно до нього, як до юридичної особи, і до об'єкту, який він будує, і ці документи вивчаються і розглядаються на кредитному комітеті фонду. Угу. Я вам хочу сказати, що в середньому біля 30% пропозицій від забудовників ми відмовляємо їм. 30%? Да. А з які основні причини? Основні причини – неврегулювання питання цільового використання земельної ділянки, угу. Відсутність або небажання забудовника –
надати інформацію щодо його стосунків з Державною фіскальною службою по сплаті податків. І не такий високий, скажімо, показник, але все ж таки є. Це достатньо або висока ціна за об'єкт, який вони пропонують, тому що ми не можемо брати в програму елітне житло, тому так, що все так, ж таки ну, це, очевидно, це так. Дуже дорого. Або якщо площі житла, яке пропонується, не відповідають встановленим нормативам. Ми ж не даємо кредит на квартиру там 150-200 метрів на сім'ю з 2-3 осіб. Так, ну, тому що це буде неефективне використання бюджетних коштів. Там чітко у нас встановлено, що на кожного члена сім'ї 21 квадратний метр. Так, і додатково 10,5 загальної площі на всю сім'ю. Тобто, якщо сім'я з 3 осіб складається, то це 73,5 квадратних метрів. Тобто все чітко, так, повністю. Все чітко. Якщо дві особи немає дітей, то це 52,5 квадрат. Угу. Тобто, таким чином, дійсно, коли до вас звертаються саме за кредитом, то можна не піклуватися з приводу репутації забудовника, що там це буде недобут чи довгобут наступний, тому що ви повністю все перевіряєте. Правильно я розумію? Ну, так, якщо загалом сказати. Якщо загалом сказати, я буду відвертий, фонд працює 24 роки, за 24 роки було всякого. У нас на сьогоднішній день є ще об'єкти, які вважаються довгобудами і не введені в експлуатацію, є проблемними. Угу. І ми ставимо перед собою стратегічне питання все ж таки добудувати, сприяти добудові цих об'єктів, тому що ми не будуємо ні в якому разі. Угу. Але уже з 2011 року, починаючи, настільки жорсткий контроль в фонді по відбору об'єктів, що об'єкти, які заходили після 2011 року, з ним проблем немає з тими об'єктами. Угу. Звичайно, перевагу ми останнім часом надаємо забудовникам, які мають достатній досвід роботи, репутацію. Це може або комунальний забудовник, ми працюємо з комунальними, з київськими забудовниками, або забудовник з державної форми власності. Тому до цього ми приділяємо. Так, дуже дякую. Я хочу ще раз запросити наших глядачів до розмови. Прошу, я нагадаю, що це саме прямий ефір. Ми говоримо сьогодні про молодіжне житлове кредитування. Долучайтеся активно до нашої розмови із вашими запитаннями. 223-09-71. Знову ж таки, хочу нагадати, ми, звичайно, будемо також сьогодні піднімати питання черг на квартири. Тому, будь ласка, від вас також чекаємо дзвінків на цю тему. Пане Сергію, і от дійсно, якраз я хочу, щоб ви нам знову ж таки роз'яснили це питання з приводу черг. Досить часто, коли ми із депутатами спілкуємося Київської міської ради, якщо ми починаємо говорити про будівництво, завжди випливає тема того, що дійсно люди досі ще розраховують на черги. Яка нині взагалі з ними історія? Черги – це квартирна черга. Так, поняття так. Квартирної черги – це щось таке міфічне, незрозуміло взагалі, чому до цих пір не прийняли цього поняття. Угу. Черга встановлювалась при Радянському Союзі, коли видавалось житло безкоштовно. На сьогоднішній день є такі поодинокі випадки, коли видається безкоштовне житло, але інше питання, кому і на яких умовах видається, це питання не до фонду. Фонд не займається видачею соціального безкоштовного житла. Угу. Що стосується черг, їх ведуть органи місцевого самоврядування. При кожному виконавчому комітеті є відділ обліку і розподілу житлової площі, відповідно до положень Житлового кодексу, який діє ще з часів Радянського Союзу, і постанов пленумів ЦК КПСС, ведеться черга. Коментувати не хочу, не наша компетенція. Угу. Що стосується учасників програм, на жаль, теж для участі в програмі основною вимогою – це перебування молодої сім'ї на квартирній черзі. А що вважається поняття «молода сім'я»? Молода сім'я, згідно закону, це сім'я, в якій чоловік або дружина віком до 35 років. Раніше, і чоловік, і дружина. Угу. То молодий громадянин – це до 35 включно. До тих пір, поки не виповниться 36, це ще молодь. Угу. Тобто з 18 до 35 включно. Так, так. Що стосується черги для участі в програмах, які реалізовує фонд? Як я сказав, теж основною вимогою є перебування на квартирному обліку. Ну, щоб стати на квартирний облік, сім'ї необхідно в середньому проживати в умовах, де на кожного члена сім'ї буде припадати менше 7 квадратних метрів житлової площі не менше, ніж 5 років. Угу. От, припустимо, маленька комунальна квартира, в ній проживає 5 осіб. Так. Там, батько, да, мати, діти їхні вже і онуки. Батьки, і вони мають проживати не менше, ніж 5 років в таких умовах, щоб їх лише поставили на чергу. Угу. А потім ще треба стати в чергу для отримання пільгового кредиту. І от доходить до того, що за цей період, поки громадянин може скористатися пільговим кредитом або сім'я, угу, то сім'ї не можуть народжувати дітей, не можуть повноцінно розвиватись.
Тому що немає де жити. Часто вони просто розпадаються з цих причин. Так. Одним з стратегічних напрямків фонду, який затверджений спостережною радою, є звільнення обов'язковості участі в програмі перебування на квартирному обліку, звільнення програми від таких вимог. Угу. Тому що, перш за все, роблять ці квартирні обліки всякими правдами, неправдами, понапрописують туди людей, незрозуміло як. І завжди це виникає питання можливих корупційних складових для отримання права участі в програмі. Ми від цього хочемо відійти. І, по-друге, ми хочемо дати нашій молоді сучасні умови і передумови для розвитку. Так, яким чином це можна зробити? Пропустімо, дійсно, молода сім'я хоче взяти участь у кредитуванні. Що наразі, які документи слід підготувати і що взагалі слід робити? Які перші На сьогоднішній день необхідно до фонду подати довідку про те, що перебуває сім'я на квартирному обліку, про те, що я говорив. Так. Я сподіваюся, що в наступному році ми приберемо цю вимогу. Необхідно подати оригінали копії паспортів, ідентифікаційних кодів і, саме головне, копії і оригінали документів про отримані доходи. Тому що в будь-якому випадку, хоч і пільговий, але це все ж таки кредит, він на поворотній основі, його треба повертати. І при видачі кредиту фонд оцінює ризики, чи зможе та чи інша сім'я виплачувати даний пільговий кредит, чи не зможе. І, відповідно, основною з вимог є платоспроможність кандидата в позичальники. А чим, які основні переваги саме кредитування державного від приватного, від приватних банків? Ну, розказую на прикладах. Угу. Відповідно до нашого кредиту перший внесок громадянина становить 10%. На ринку сьогодні в банківському секторі це 40% від вартості квартири. Угу. Що стосується відсоткової ставки? На сьогоднішній день, якщо ми говоримо за кошти місцевих бюджетів, 3% річних за користування кредитом. Якщо ми говоримо за кошти державного бюджету, тому що це статутний капітал, там береться до уваги ставка рефінансування Національного банку, це 14% річних. 14,1. На банківському ж ринку на сьогоднішній день ставки 28-29% річних. От і переваги. Тобто цей кредит є більш дешевим, очевидним, більш соціальним, звичайно, соціально орієнтованим. Дякую дуже. Прошу, ще раз хочу нагадати, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Ми говоримо сьогодні про державне житлове кредитування. Будь ласка, 223-0971. Бачите, досить багато різноманітних аспектів, взагалі, які сьогодні дійсно розглядаємо. І, звісно, про реалії вже є сенс говорити, тому що кошти виділені. І, звісно, можуть люди вже і нині, і в наступному році, звичайно, брати участь у подібних програмах. І вже дійсно реально так мати шанс на те, щоб отримати. Пане Сергію, але сьогодні також хотіла б з вами поговорити про такий аспект кредитування, як кредитування ОСББ. Розкажіть, чи працює у вас ось ця частина програми кредитування наразі? Ви знаєте, фонд перший в Україні, який реалізовував програму кредитування ОСББ, ще в 2012 році була постанова уряду 599, і ми надавали кредити ОСББ і іншим комунальним підприємствам на модернізацію, на проведення ремонтних робіт. Це було утеплення, заміна котлів, ліфтового обладнання. Таких кредитів всього було надано 12. Там були чудові пільгові умови. Під 3% річних надавався кредит з відстрочкою погашення тіла кредиту на перший рік. Але, на жаль, цей експеримент у 2012 році так і закінчився. На сьогоднішній день ми лише обслуговуємо раніше видані кредити. Угу. Програму ніхто не закривав, але фінансування на неї теж не виділяється, на жаль. А скільки у вас взагалі ось таких от програм існує наразі? Я так розумію, що там були дійсно декілька відкритих, там у вас були і 30 на 70, да, і інші. Фонд реалізовує на сьогоднішній день 6 державних програм, угу, і 100 регіональних програм. Так. І який з них відсоток дійсно от ефективно профінансований? Можемо говорити, що вони реально діють? Всі програми на протязі їх дії не дофінансовувались в рази. Угу. Всі програми. По-перше, при прийнятті програми закладали нереальні цифри фінансування. Тобто вже зменшення? Завищення. Завищення. Угу. Фактично відбувався популізм. Закладали мільярди гривень, знаючи, що їх виділяти не будуть. Навіть були такі випадки, я не буду називати уряди, міністрів і тому подібне, коли в цьому році приймається програма, на неї закладається там 1,5 мільярда фінансування, і через місяць готується бюджет і дають 100 мільйонів. Угу. І це все в рамках там одного міністерства, одного уряду. Да. Тому це популізм, коли приймається така програма. Друге питання все ж таки
можливості бюджету. Можливості бюджету у нас останні роки так точно обмежені, ну і взагалі на всьому періоді вони обмежені. Ще питання полягає в тому, що, ну, можливо, ті, хто приймають рішення про виділення асигнувань, не бачать якихось соціально-політичних своїх особистих інтересів, тому що це якби для всіх, а не, от якщо ми говоримо про депутата-мажоритарщика. Так. Він буде піклуватись про виділення асигнувань конкретно в свій регіон. Ну, а тут треба піклуватись про всю Україну. Угу. От коли цим питанням будуть опікуватись перші особи в державі, особисто вболівати, особисто контролювати, тоді це буде. Угу. Але все ж таки, я хочу сказати, що за роки реалізації фондом було забезпечено і продовжується забезпечити більш ніж 37,5 тисяч сімей житлом. Це населення такого гарного районного центру. А скільки кредитів було виплачено до кінця? Серед цих? На сьогоднішній день у нас на обслуговуванні 15 700 договорів. І ще тобто майже 20 тисяч вже погашених кредитів. Угу, так. Дякую дуже. У нас є запитання. Давайте послухаємо. Добрий день. Здравствуйте. Так, прошу. Подскажіть, будь ласка, я проживаю з двома дітьми на 12 метрах. Я одинока мама, і у мене ребенок інвалід. Я нигде не працюю. Я отримую 3 тисячі. Угу. Как мне можно получить квартиру? Так. Дадут мне кредит. Дякуємо дуже. Ну, дякую. Наразі, на жаль, ми можемо говорити тільки про кредитування саме, як не про найбільш таку ефективну саме методику взагалі отримання житла. Прошу. Я можу порадити лише звернутися до свого району, до відділу обліку і розподілу житлової площі. І в умовах, яких проживає наша дозвонювачка, вона все ж таки має право на соціальне житло від муніципалітету. Угу. Тобто все-таки реально отримати тільки за місцевого. В тій черзі, яка є... Сьогодні на сесії мер казав, що 240 квартир будуть закуповувати для черговиків. Угу. От фактично про це і йде мова. Про подібну категорію осіб. Так, дякую дуже, але знову ж таки, це якраз можна зробити якраз завдяки тому, що це певна соціальна категорія осіб. Якщо це просто мама з двома дітьми, то, звісно, мова йде саме про кредитування, правильно? Про кредитування перше, якщо мама з двома дітьми, і якщо вона не працює, то, відповідно, вона платоспроможності немає. Угу. Якщо, звичайно, в неї є поручителі, батьки, які готові за неї сплачувати кредит, то це може бути предметом для обговорення. Так, дякую дуже. Слухаємо ще запитання. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як можна придбати кредит на жилье у сільській місцевості? На придбання будинка або на будівництво? Угу. Так, дякую дуже за запитання. Ну, перш за все, в будь-якому випадку державний фонд займається і наданням кредитів для будівництва будинків в сільській місцевості в тому числі. Mm-hmm. Але паралельно є ще одна організація, це програма «Власний дім», фонд житлового будівництва на селі. Вони спеціалізуються саме от на цих питаннях, то раджу звернутися до них. Угу. Але й до нас теж можна. Але це фактично реально зробити. А що так. Для цього потрібно? Чи для є якась необхідно, різниця перш за все, звернутися до регіонального управління фонду, дізнатись про умови надання кредитів. Ну, перш за все, треба дізнатися, а чи має та чи інша сім'я, чи громадянин, чи має право для отримання такого кредиту. Угу. Якщо має право, дізнаєтесь про умови, дізнаєтесь, які ви будете в черзі, і чекаєте свого кредиту. А скільки взагалі скільки людей звертається саме за кредитами от для будівництва приватних будинків? Таких дуже мало. Угу. Таких дуже мало, тому що, ну, перш за все, як я вже сказав, існує окрема програма «Власний дім» для будівництва житла на селі. Звертатися туди більше, так? Звертатися туди. Але якщо взяти отак в відсотковому значенні, то відсотків 5, мабуть, всього позичальників фонду брали кредит для будівництва приватного будинку. Угу. Так, але були все одно. Але, ну, да, звичайно, були. Так, дякую. Слухаємо вас. Добрий день в ефірі. Доброго дня. Добрий. Скажіть, будь ласка, у нас сім'я у двох кімнатках 5 чоловік, самому молодшому 18 років, 25, 18, 45, 44 і ми похилого віку за 70. Чи дають зараз квартири 70, 30 на 70
І скільки коштує квадратний метр? Дуже дякую. Гарне запитання, дуже дякую. І чудова програма 70 на 30. Так. Вона фондом реалізовувалася за рахунок коштів державного бюджету в період 2010 по 2014 рік. Була надзвичайно актуальна. Угу. 70% сплачував громадянин, 30% надавала безповоротні підтримки держава. От в випадку даної сім'ї, проживаючи в двокімнатній квартирі, реалізовувати її держава допомагає, можуть приїхати в трьохкімнатну або роз'їхатись в дві такі ж самі повноцінні квартири. Чудово було. На сьогоднішній день, з 2014 року, програма на державному рівні не фінансується взагалі. Угу. Фінансується поодиноко за рахунок коштів місцевих бюджетів лише. Але ми даємо пропозиції уряду щодо відновлення такої програми в майбутньому році. І не лише ми, а й будівельні організації, тому що перед соціальним ефектом, а ми більш ніж 3600 сімей забезпечили житлом за даною програмою, угу, вона має колосальний економічний ефект. На гривню виділених коштів з бюджету приходить 3 гривні громадян, вони всі інвестуються в будівельну галузь, створюються робочі місця, розвиваються суміжні галузі, працює економіка. Угу. Так. Так. Дуже дякую вам, пане Сергію. От дійсно останнє запитання взагалі так прям розкриває цей момент того, яким чином взагалі от економічні плюси від цієї програми були. Ну, сподіваємося, що будуть нас чути. Ми будемо ще неодноразово піднімати тему саме молодіжного житлового кредитування і будемо сподіватися, що будуть виділятися кошти. І, звичайно, що співпраця ось ця місцевих і державних бюджетів буде на належному рівні. Так. Дякую дуже, що ви сьогодні завітали дякую до нас. Я нагадаю, що сьогодні про молодіжне житлове кредитування нам розповідав виконуючий обов'язки голови правління Державного фонду сприяння молодіжному будівництво пан Сергій Комнатний. На цьому ми ставимо крапку у юридичній консультації. Вже після невеличкої реклами ми побачимося з вами у корисних порадах, де сьогодні будемо говорити про якість бутильованої води. Будьте з нами і не перемикайтесь.